Де не критикують владу? У Путіна і у Лукашенка. От там не критикують. Володимир Олександрович, нам не туди. Більше того, навіть якщо ви туди хочете, дивіться, ви теоретично можете туди поїхати, але я вам теж не раджу. Но країна туди не піде. Не за це люди віддавали життя на Майдані. Не за це українська армія бореться з російською навалою, а тепер і з білоруською. Не за це. І тому Україна і український народ знають, як боронити свою свободу. А свобода слова – це частина нашої свободи.